До мережі виклали офіційний трейлер фільму «Іловайськ», героями якого стали не тільки професійні актори, а й добровольці, учасники подій, ветерани батальйону «Донбас». За сценарієм, командир штурмової групи батальйону «Донбас» Бішут, поранений у бою за Іловайськ, дивом лишається живий у окупованому місті. Його розшукує призначений комендантом Іловайська російський офіцер Рунков, для якого ця війна перетворилася на особисту трагедію. І він жадає несправедливості, а помсти. Але хто з них насправді опинився у пастці? Над сценарієм фільму працював журналіст і письменник Михайло Бринних, який більше 2 років створював його на основі численних матеріалів у пресі і реальних історій ветеранів-добровольців, які брали участь в операції зі звільнення Іловайська. Зйомки фільму пройшли у 2018 році під Києвом.